До 5 років ув'язнення миттєво і безапеляційно у Сумах засудили цигарку. Школярі разом із міліціянтами таким чином виказали своє ставлення до куріння. Присвятили символічне судилище дню відмови від паління цигарок, який світова громада відзначає щороку 20 листопада. Судове засідання у звичайній школі. Працівники кримінальної міліції у справах дітей у неформальній обстановці розповідають про шкоду куріння. Звинувачують у злочині сигарету. Захисники і присяжні – звичайні шестикласники. Наш суд поступив заявлення у тому, що просимо судити сигарету і лишити її свободи, так як вона наносить вред здоров'ю людей, порой приводячися к смерті. Куріння – це круто, всі будуть тебе поважати, це надійні ліки від головного болю, захищають сигарету школярі. Ще трохи і гра перетворюється на дискусію, в якій перемагають запеклі борці з курінням. Судове засідання – несподіване рішення для бесід із школярами. Співробітники міліції дозволяють юним юристам самостійно знайти докази шкоди цигарок і дійти відповідних висновків. Було цікаво, і ми зробили виводи, що курити – це, ну, вредно. А якщо серйозно, куріння неповнолітніх – адміністративне порушення, говорять міліціянти. За нього батьки вимушені будуть по-справжньому відвідати судову залу і сплатити штраф. Тому радять підліткам як мінімум не змушувати червоніти батька чи матір, а максимум зберегти власне здоров'я. Анна Скрипняк на часі новини.